Олександр Обуховський, керівник громадського формування «Миколаївська варта», учасник АТО, відповідає за військово-патріотичне виховання. Віталій Федоренко, координатор Миколаївського відділення Соціал-національної асамблеї, голова громадського формування «Національна варта», брав участь у загоні «Чорний корпус». Так, доброго ранку вам. Вітаємо у нашій студії. Отже, сьогодні така актуальна тема. Я так розумію, що писали, об'єдналися у територіальну громаду Скіфія, тому що ввели воєнний стан саме в нашій області також, окрім ще 10-9. Тож, давайте більш детально про те, як виникла ідея, як об'єдналися, як знайшли один одного і яка далі діяльність. 26 листопада ввечері ми зібралися, громадські організації, громадські формування, небайдужі люди, волонтери, патріоти Миколаївщини і зробили штаб координації по всім напрямкам. Цьому посприяло оголошення воєнного стану? Так, цьому обов'язково посприяло оголошення воєнного стану. В зв'язку з тим, що Росія непосередньо вже не приховуючи напала на наших моряків, було поранено 6 хлопців, взяти у полон 24 в цілому хлопців, в зв'язку з тим ввели військовий стан, і в зв'язку з тим, що військовий стан ввели саме в Миколаївській області, було прийнято рішення, ну, на зборах, що об'єднатися, координація з владою. І одною з напрямок – це силова структура. Тобто нам, як громадським формуванням, доручили створити такий напрямок. Це була ідея Ільї Зеленського, громадське формування «Буський гард». Він нам запропонував створити об'єднання «Скіфія», а як військовий підрозділ рота, в составі якого кожна з громадських формувань буде представлена як окремий взвод. І будемо працювати, будемо діяти. Як саме будете діяти? Що будете працювати? Так, на діяльність, які на цей перші період? Дії ми можемо побачити? По-перше, також пізніше нас запросив очільники патрульної поліції, була розмова з ними, тобто, ну, це вже на випадок, якщо пойде якась активна дія, будуть і патрулі, будуть і блокпости, ми непосередньо будемо в цьому заході мати, але окремо як Скіфія, ми зараз плануємо дуже багато заходів, є інструктора, ми входимо в територіальну оборону і виїжджаємо на полігон, як резервісти, будемо займатися, будемо відпрацьовувати, будемо... Тобто будуть проходити навчання. Я так розумію, зараз 6 оцих фондів громадських, так? Ви об'єдналися в один, тепер будете працювати як один такий спільний організм, так, можна сказати? Ми всі з нас, хто пройшов АТО, хто пройшов Майдан, ми всі патріоти, всі, там є люди, котрі кажуть, скільки вам платять, ні скільки нам не платять, чисто все на... На патріотизмі, на ентузіазмі, жодних коштів від влади, від будь-яких там, бо там нас і тушками називають вже, там, що ми проплачені, там є такі, да, неадекватні люди. Чому вони вас так називають? Ну, думаю, що як ми, нас зібрав очільник ОДА, то він зразу нам гроші дав, ну, я ж кажу, насправді у людей просто більшовизм головного мозку. Тобто вони вважають, що добрі справи не можуть робити там безкорисливо якось. Якщо там виходять на площу і розганяти тих самих там проросійські елементи якісь, то обов'язково це там за гроші чи мера, чи губернатора. Там якісь добрі справи, це у будь-якому випадку, на їх думку, це за якісь гроші. Ми ось у Соціал-національну асамблею у 2014 році активно протидіяли так званій «Руській весні» в Миколаєві. Так само і розганяли ці проросійські елементи, серед яких були і громадяни Російської Федерації, були і співробітники головного розвідувального управління, така як Марія Калєда, ось, яка була затримана потім. Тобто і все це робилося, ну, просто як... Ну, на Русі звільнення свого міста від таких колаборантів, сепаратистів і просто зрадників.
до вас може ще долучатися, хто хоче займатися тими справами, що і ви? Так, і яким чином це можна до зробити? До нас можна залучитися. Зараз є в Фейсбуці, вже Ілля виставив там телефон, є у кожного сторінка, там у кожного громадського формування. Але, ну, трошки, щоб ви розуміли, що з кожним буде проводитися окрема співбесіда, тобто якісь резюме, якісь, ну, тобто просто з вулиці взяти і привезти до себе, а ні, тобто перевірити. Треба людину перевірити, да, так? Ну, тобто людина може на вибір долучитися до однієї з шести організацій і вже у її складі бути у окремої тактичній групі «Скіфія». Тобто, ну, кожна окрема організація – це певна ієрархія, дисципліна, порядок, структура. І якщо буде там поряд зрізнені по одній-дві людини, і таких там 2-3 десятки, то, ну, нічого з цього не вийде. Стосовно заходів, ви казали, що будуть зараз організовуватись і за цим введенням воєнного стану, і я так розумію, це для миколаївців також буде щось. Розкажіть, будь ласка, коли, що, як буде? Те, що захист, ми вже зрозуміли, да? І патрулі, що ще? Що ще ви маєте на увазі? Ну, всього я вам і сказати не можу, звісно, це є деяка секретна інформація. Ну, я так розумію, але, да, деякі трошки для військових, але можливо щось буде для миколаївців. Ну, те, що відкрито, це там протидіяння якісь вуличні злочинності, там тим самим актом вандалізму, там. Ну, громадське формування взагалі є якби структура, котра йде в допомогу місцевій владі і поліції. Тобто непосредственно є устав. Згідно цього уставу нас будуть залучати. Да? Зараз йдуть свята, сьогодні свята. До речі, я дуже вибачаюсь, хочу привітати з вчорашнім Днем волонтера. Низький уклін вам, щиро дякую за вашу працю і привітати всіх причетних до Дня Збройних Сил України. Ідуть свята, багато масових заходів буде. Я задавав питання очільнику патрульної поліції, чи в зв'язку з тим буде щось відмінено. Нічого не відмінено, життя йде в своєму русі. Ну, якщо тільки якась ескалація почнеться, тоді щось. А так, тобто нас будуть долучати до охорони тих же ж мероприятий, тих же, ну, все, що проводиться. І зараз уже, якщо миколаївці бачать, вже з'явились патрулювання СБУ, поліція, блокпостів ще нема, але вже на в'їзді в містах вони стоять, що діють, але наші не долучали. Поки ми єднаємось, ми завжди готові захищати своє рідне місто, свою неньку Україну. Ми всіх ставимо це запитання щодо воєнного стану. А чи попливав він на життя наших мешканців? Те, що ви об'єдналися, це зрозуміло, але все ж таки, чи будуть ще якісь зміни? Тому що дуже багато месенджів і паніки серед людей, що все кардинально змінилось, ваше тлумачення. Так, і, до речі, от одне було із пунктів, те, що не можна влаштовувати масові заходи. Ви кажете, що свята у нас не відміняються, тобто, як можливо діяти миколаївцям, от, як вести себе, і можливо, якщо буде все ж якась небезпека, як діяти в цьому випадку, до кого звертатися, кому кричати? Просто зберігати спокій та слухати те, що будуть казати ті самі силовики, ну, там, для цивільного населення пункти евакуації або бомбосховища, там, для населення, яке може, скажімо так, дати відсіч, то мобілізаційні пункти. А, ну, життя ніяк взагалі не змінилось із введенням воєнного положення. Ну, тільки там окремі рідкі випадки якихось там панікерів, які там закликають скуповувати гречку, сірники, сіль, ну і все. Так, кажуть, що у нас взагалі вже солі немає в Україні. Соль у нас є, і морська, і яка хочете. Я, да. Ще скажу, що при створенні штабу координації з владою, з цим, там ми взяли, нам доручили окремий підрозділ як силову структуру, але там є медицина. Там є психологічна реабілітація, там є транспорт. В случаї ескалації ми готуємося, треба готуватися к самому найгіршому, к прийому навіть тих біженців, там поранені, військові, коли будуть передвигатися, дислокації військ, до всього це буде готуватися. Тобто ми пішли по силовому блоку, є люди, котрі назначені, навіть
не кожен миколаївець знає случай об'яви, куди йому біжати. Тобто є бомбосховища. Я непосередньо состою асоціації учасників та інвалідів АТО. Ми за цей год два або три відремонтували бомбосховища. Тобто, ну, але вони не всі в такому стані, в котрі може. Ну, але людям треба інформаційно доводити, роз'яснити, де воно знаходиться, що робити. Тому що дійсно, у мене жінка працює в банку, прибігається бабушка, каже, дайте мені 150 доларів, вона отримала пенсію. Жінка запитує, навіщо вона вам? Ну він же ж росте. Ну, говорю, не треба створювати, ми самі створюємо паніку, самі віримо цим месенджам російської пропаганди. І все спокійно, життя йде в тому русі, в якому воно є. Ну звісно, якщо Московія не почне якихось масштабних. Угу. Будемо сподіватися, нічого не буде, що буде тихо, мирно і далі. Ну, ми не дамо цьому. Так. До того, що у нас є такі захисники, ми знаємо, що Миколаїв буде стояти і Україна переможе всьому. Олександр Обуховський, Віталій Федоренко були у нас в гостях, розказали про те, що на Миколаївщині об'єднання Скіфія, тож долучайтеся, з вами будуть проведені бесіди і, можливо, ви також будете долучені до оборони і захисту наших територій. Ну, а далі хочемо запропонувати вам переглянути ще один сюжет про фельдшера 90-го окремого аеромобільного батальйону Алі Хамідуліна, який так само залишив свою домівку і пішов допомагати нашим військовим.